Просто той, который мы отрабатываем обычно. А, это типа парад. Парад, да. Це перший крок для курсантів, які сьогодні починають це відпрацювання з нормативів і справ на цьому обладнанні, яке є реальним шагом до професійної майстерності, до професіоналізму. Я хочу побажати керівнику заняття, інструкторам, які працюють, курсантам, які сьогодні отримують і теоретичні, і практичні навички, а викладачам подивитися для того, щоб використовувати у майбутній підготовці наших професій. Бажаю успіхів. Відповідно, да, щоб якісно постояти в цій загрозі. Пожежні повинні розуміти ці загрози. Градусів назовні. Уявіть собі, яка температура всередині. Зараз ми на неї подивимося. Буде запозу на Сюда иди. Классно. Так, сюда, на что мы.